Літературна світлиця та кімната присвячена діяльності видатних історичних постатей. Художній відділ Ніжинського краєзнавчого музею імені Спаського планують трансформувати у дворянську садибу періоду XVIII століття. Бо історична будівля, в якій нині розташувався музей, належить відомій дворянській родині Макарових, з якою були тісно пов'язані долі Тараса Шевченка, Миколи Гоголя, Марії Заньковецької та Євгена Гребінки. Навіть на меморіальній дошці фасаду споруди зазначено, що Микола Гоголь у 1827 році в даній будівлі зачитав свій перший твір. Тому її цінність дуже вагома для історії Ніжина та всієї Чернігівщини. Зараз з вами знаходимося в одній з найцікавіших будівель нашого міста, несправедливо забутий у ХХ столітті. Тривалий час тут знаходилася школа, вечірня школа, будівля була занедбана, але і малопомітна, губилася у місцевому ландшафті, але про цю будівлю знали і в місті, і далеко-далеко за межами міста в 19 столітті, бо вона належала дуже цікавій родині, поміщицькій родині, дворянській родині міста Ніжина, яка створила у 19 столітті саме тут культурний осередок, навколо якого крутилися художники, літератори, митці. Якщо на хвильку заплющити очі і думками перенестися у 18 століття, то можна уявити, що саме цими кімнатами з високими старовинними стелями прогулювалася тогочасна еліта, каже пан Геннадій. Макарови приймали в себе Тараса Григоровича Шевченка, і знаменита історія з лікерою Полусмак, його сватанням і спробою створити родину, вона зав'язана знову ж таки на Макарових, на їхній дівчині кріпосної з Липового Рогу ликері Полусмак. Тут цілий пласт такої культурної історії. І він, по суті, був нікому не відомо тривалий час, і ми його, по суті, відкрили, з небуття повернули завдяки тому, що створили тут музей. Поки що це художній музей, але в разі реалізації тих задумів і музейників міської влади, ми солідарні в даному випадку, і взаєморозуміння є, то тут буде створений музей дворянської садиби. У планах музейників відреставрувати усі без винятку кімнати колишньої садиби Макарових, аби створити музейний комплекс дворянської садиби, що відображатиме літературний, культурний і художній процес, який у Ніжині не затухав у 19 столітті і до якого були причетні зірки першої величини. Буде цікаво і подивитися, як жила дворянська родина, тому що ми відтворимо інтер'єри, причому спробуємо зробити це в ретроспективі, бо українські дворяни, вони мали всі козацьке коріння. Вони мали походження від старшин 18 століття. Ми хочемо одну кімнату зробити старшинською світлицею, показати, з якого середовища піднімалося українське дворянство. А далі там середина 19 століття, кінець 19 століття, щоб відвідувач, прийшовши в зал, познайомився з побутом еліти, але паралельно з цим буде наповнена музей майбутній експонатами, які відображатиме історію літературного, культурного, художнього життя цього провінційного, але все ж таки центру культури. Після реконструкції у цій залі міської садиби поміщиків Макарових буде літературна світлиця, яка повністю відтворюватиме літературні вечори та бали, які відбувалися тут у 18 столітті. Садиба Макарових має безліч цікавинок та своїх скелетів, розповідають музейники. Макарови, коли її викупили, вони її ж насправді не будували, вони її перебудовували, тому що ми стоїмо в, знову ж таки, грецькій, купецькій будівлі, яка була збудована ще в 18 столітті. Тут підвал величезний і стіни по 1,5 метра товщиною. Тобто на підвал, знову ж таки, у нас грандіозні плани, тому що там також буде в майбутньому цікавий музей. Яким він буде, ми ще поки що думаємо, але це може бути і пов'язаний із грецьким минулим сегмент, висвітлити цей. Або ж щось, що буде зав'язано на підземеллях, на археології. У планах реставрувати не лише садибу, а й сквер перед будівлею, каже пан Геннадій. Кошти планують залучати з міської казни.
На сьогодні 90% будівельних робіт, необхідних для відкриття музею, вже зроблені. Залишилися лише фінальні кроки. Поки що міська влада нам дуже допомагає. По-перше, ми відновили цю будівлю. Ніхто не вірив, що вона ось зможе засяяти по-новому. Але вдалося завдяки достатньо потужній підтримці фінансовій провести тут ремонтні роботи, реставраційні, зберігальні. Ми нічого не рушили тут. Там, що не могли відновити, бо це все ж таки пам'ятка архітектури, ми його законсервували. Але зараз ще попереду в нас є деякий кусок роботи, тому що деякі кімнати ще потребують косметичного ремонту. Нагадаємо, виставкова зала художнього відділу Ніжинського краєзнавчого музею відкрилась для відвідувачів у квітні цього року. А вже зовсім скоро ніжинці очікують на відкриття потужного музейного комплексу дворянської садиби часів XVIII століття, аналогів якому немає на теренах усієї Чернігівщини.